Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні Кропивницький. Щойно було засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Багато питань. Це підготовка до нашого навчального року в українських школах. І опалювальний сезон, і медицина, фінансові можливості в громадах. Серед головного маємо повністю реалізувати програму укриттів в школах, щоб в новому навчальному році якнайбільше дітей могли піти в школу офлайн. Говорив про це із прем'єр-міністром України, із міністром освіти. І також були сьогодні питання щодо шкільних автобусів, і це треба вирішити. І саме так, як кажуть в громадах, щоб реально забезпечити транспорт для дітей. І оперативно дав відповідні доручення урядовцям. Сьогодні ж тут, у Кропивницькому, а також вчора в Дніпрі, я говорив також з підприємцями, і дуже важливо зберігати працюючі бізнеси, зберігати робочі місця в Україні. Вдячний за підтримку і релокованих бізнесів, і коли підприємства працюють, громадам легше, і соціальні питання вирішуються швидше. І про це мають пам'ятати і в уряді, коли виходять з пропозиціями щодо податків. Рішення потрібні тільки такі, які допомагають і які реально справедливі. Ще одне питання, яке стосується багатьох громад в нашій країні, особливо в південних та центральних регіонах. Це постачання води. Напередодні я провів нараду у Кривому Розі щодо громад Дніпровщини. Нікополь, Марганець, Покров, інші міста. Вже побудована частина проєктів, і ми маємо переходити до реалізації проєктів для Миколаївщини, які повернуть людям нормальне водопостачання. Це не просто. Роботи вони ведуться, і під обстрілами ведуться. І я дякую всім, хто задіяний. Головне для нас, щоб був вчасний результат. Ще кілька речей. Обговорили сьогодні роботу з партнерами щодо ППО, нових систем для України. Ми готуємо посилення. Була доповідь головкома Сирського, фронт. Оборона на Покровському, Торецькому напрямках. Важка ситуація, але хлопці роблять все, щоб знищувати окупанта. Також головком доповів по оновленнях на Курському напрямку. Ми досягаємо визначених цілей. І пріоритет, як і раніше, це поповнення обмінного фонду для України. Я хочу сьогодні відзначити роботу Верховної Ради. Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності. Це те, про що ми говорили з членами Ради церков та релігійних організацій. І днями я буду говорити також з представниками Вселенського Патріарха Варфоломія. Ми будемо і надалі зміцнювати Україну, наше суспільство. І сьогодні ж ухвалено закон на підтримку наших воїнів, які здійснюють наші захисні операції в російському прикордоні. Всі виплати, премії, нагороди точно будуть на них поширені від першого ж дня операції. Я очікую документи з парламенту. Дякую всім, хто б'ється та працює заради нашої держави, заради наших людей. Слава Україні!